Оцініть ситуацію. Якщо це безпечно, підійдіть до людини. Надішліть за допомогою. Зателефонуйте за номером 103 для екстреної допомоги. Залиште предмет у рані, не видаляйте предмет. Натисніть на обидві сторони рани і тримайте її нерухомою. Використовуйте одяг або рушники, щоб створити прокладку з обох боків об'єкта. Якщо необхідно, закріпіть прокладку за допомогою шарфа, краватки або пов'язки. Продовжуйте тиснути. Переконайтеся, що пацієнт лежить або сидить. Підніміть ноги, тримайте їх у теплі та продовжуйте тиснути. Сховайтеся в безпечному місці і продовжуйте тиснути до прибуття допомоги. Якщо немає допомоги, звертайтеся до найближчої лікарні лише тоді, коли це безпечно. Найважливіші речі. Зателефонуйте за допомогою. Не видаляйте об'єкт. Тисніть.